Члени Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин провели робочу зустріч з делегацією від Комітету з питань агрополітики та навколишнього середовища Національної Ради Словацької Республіки. Розпочали з оглядових екскурсій агропідприємств Закарпаття. Першим відвідали одне з найбільших в регіоні фермерських господарств – «Коник». Загальна його площа – 950 гектарів. Основну ставку фермери зробили на вирощуванні зернових, картоплі та яблук. Хоч підприємство прибуткове, вистачає і проблем, розповідають власники. Робоча сила, з якою проблема в Закарпатті, тому що вони виїжджають на заробітки, і нам все далі складніше знайти кваліфіковану робочу силу в Закарпатті. Наступна головна проблема наша – це клімат. Тобто він стає дедалі суворий, і град, вітри, дуже багато дощів. Тобто наша головна проблема при загальній системі, що ми, як фермерське господарство, ми повинні тримати великий штат працівників, висококваліфікованих бухгалтерів, і складно переходити на загальну систему оподаткування. Врожайність яблуневих садів торік становила 63,5 тонни з гектара. Цього року, сподіваються, ця цифра буде дещо більша. Відразу ж на підприємстві займаються і переробкою плодів та виготовленням соків. Це зразкова така собі, ну, себе підприємство, яке саме вирощує, яке переробляє, яке продає, яке створює робочі місця. І, в принципі, українська сторона вирішила саме показати от такі підприємства. Мені подобається, що робить середній бізнес в цьому контексті. І це, в принципі, для нас це майбутнє. І ті дотації, які закладуються в бюджет, вони саме мають йти на такі підприємства для подальшого їх розвитку. Не для тих, хто виробляє або експортує кукурузу, а саме для таких підприємств, які будуть створювати подальший, скажімо, такий малий середній бізнес, малий середній фермер-рух в Україні. Горіхові плантації – наступна зупинка українсько-словацької делегації. Такі промислові насадження фундука для Закарпаття – дещо нове. Втім, перспективи вирощування цієї культури вже очевидні. На Закарпатті зараз підприємцями закладено біля 400-500 гектарів фундука цьогорічні насадження. Урожай треба чекати десь через 5-6 років. Великі вкладення, проблеми з землею. Україні потрібно мати свій горіх для того, щоб забезпечувати там свої фабрики. Це культура, яка не є, скажімо, характерною, не вирощується в Словаччині. Для них це також певний досвід. Словакія багата, скажімо, на будівництво та розбудову тепличних господарств. Це також дуже пріоритетний напрямок розвитку для наших аграріїв. І ми хотіли би також отримати певні досвіди тих країн, які вже пройшли ці етапи розвитку. Ми хочемо і мати розуміння, що саме потребує зараз європейський ринок, і які є стандарти, які досвід роботи вони отримували раніше, коли вони також були на етапі входження, скажімо, до зони вільної торгівлі із Європою. Вивчати аграрний сектор Закарпаття продовжили на одному з провідних підприємств виноробної галузі Закарпаття СП «Айсберг ЛТД». А це понад мільйон саджанців винограду на площі 272 гектара землі. Виробництво понад 50 видів вина під торговою маркою «Чезай». Щоб виноград хорошо рос, йому нужны следующие факторы. Первое – это количество активных температур. Количество активных температур, чтобы виноград нормально плодоносил, даже позднесозреваемые сорта, такие как фурмин, как каберне савиньон. И необходимо, чтобы было количество активных температур около 3800 градусов. Здесь Береговский район имеет 3800 до 4300. Плюс дальше следующий фактор, который влияет на качество винограда – это количество осадков. У нас в Закарпатской области выпадает приблизительно от 700 до 1200 мм осадков, что гораздо больше, чем в южных регионах страны. Дальше у нас почва богатая минералами, и мы имеем, в принципе, уникальный и климат, и уникальные возможности для выращивания высококачественных сортов винограда. Трохи історії. 4,5 тисячі гектарів виноградників, в основному європейської селекції, така статистика Закарпаття у 1944 році. До 1985 року площі зросли до 14 тисяч гектарів. Далі їх знищили після підписання Горбачовим відповідного закону. Частково площі відновили. До 2011 року в Україні діяла державна програма підтримки виноградарства. 1% від акцизу, продажу акцизу, акцизних товарів ми залишали на розвиток саме садівництва, виноградарства, там плодоовочевих культур, овочівництва і хмелярства. Тобто всі ті, це невеликі площі, вони отримували значні кошти, бо це мільярди були гривень,
вони отримували значні кошти для того, щоб розпочати, ну скажімо, посадити сад, розпочати певний бізнес. Про необхідність підтримки садівництва та виноградарства в країні говорить і представник асоціації «Укрсадвинпром». Тільки через п'ятий рік, йому, можливо, буде вже прибуток, якщо не вимерзне і таке інше. Ви ці роки повинні допомагати, повинні стимулювати. А коли вони відчули, що у нас такий дорогий кредит, що таке інфраструктура саду? Це цемент, це бетон, це дріт. Це використання електроенергії, паливомастильні потреби, це оплата праці, це сплата податків. І саме основне це соціальне питання, бо тому що люди мігрують. Представники Комітету з питань аграрної політики та навколишнього середовища Національної ради Словацької Республіки долучилися до обговорення проблем галузі, поділилися досвідом та дали кілька порад. У нас государство підтримує це розвиття виноградів. Должны у вас люди работать на виноградах, но должно, чтобы государство поддержало эти производство виноградов. Думаю, что должны быть дешевые кредиты, долгодобые кредиты для ваших людей, которые хотят работать на производство. Ну и работать на рынок Евросоюза. Приступове рахування про Україну. Дуже важливо, якими будуть домовленості країни з Євросоюзом. Адже від умов підписаних угод залежатиме розвиток економіки і виноградарства, зокрема. Члени Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин з перших вуст почули про наболіле від підприємців, обмінялися досвідом з країною-сусідкою. Потрібно внести ще раз зміни і все ж таки залишити можливість підтримки саме цих галузей, оскільки вони це соціальний продукт, вони мають досить маленьку маржинальність, вони мають створювати робочі місця і вони мають оновлювати українське село. Саме в селах, в сільських територіях будуть з'являтися маленькі підприємства переробні, більш великі, потужні, далі, звичайно, які будуть залучати безпосередньо людей, яким будуть платити відповідну європейську зарплату, щоб люди не шукали собі місце роботи десь за кордоном. Ця підтримка, якщо її возобновити і запустити в дію, вона зробить революцію в аграрному секторі. Ми зможемо допомогти бізнесу. Бізнес підніме заробітні плати. Це піде кругооборот. Ці заробітні плати опять повернуться податками назад в оборот. Представники аграрного комітету запевнили, відстоюватимуть необхідність державної підтримки виноградарства та інших сільськогосподарських галузей вже найближчим часом. Адже фундамент розвитку аграрної сфери необхідно закласти вже. І чим швидше внести законодавчі зміни та працювати на позитивний результат. Перш за все, вас чекає розробка нормативної бази, максимальне зближення законодавчої бази України та ЄС. У відповідність доведеться привести захист природи тварин, фінансові фонди, фонди соцдопомоги. Словацькі партнери відзначили великий потенціал України в галузі сільського господарства. Розказали про шляхи трансформації земельних відносин у Словаччині під час виконання угоди про асоціацію та після вступу країни до Європейського Союзу. Кажуть, було нелегко, однак впорались. Розповіли українським депутатам і про ті аспекти, де, на їхню думку, поспішати не варто. Хочу звернути увагу, ми свого часу надали право на купівлю-продаж землі. Не зробіть такої помилки. Оскільки в рамках Союзу діє право вільного переміщення товарів, то земля тоді як товар теж зможе вільно передаватися з одних рук в інші. Тому варто добре вивчити це питання. Члени Комітету аграрної комісії Верховної Ради кажуть, вочевидь, мораторій на продаж сільськогосподарських земель буде продовжено ще як мінімум на рік. Однак, навіть якщо зміни таки будуть внесені, ринок продажу землі не розпочнеться, адже наразі немає ухваленого відповідного закону. Та й мораторій на продаж нині – не єдина проблема сільськогосподарської галузі, що потребує детального вивчення, розповідає народний депутат Василь Петьовка. Основне завдання депутатів, які входять до аграрного комітету, вивчити досвід інших держав, і якщо можливість така є, ті помилки, які були допущені у них, щоб не допустити їх тут. Кредити під 18% достатньо дорогі в сільському господарстві. Плюс їх не дають. Друге питання. Тому хотілося б оновлювати і далі бюджетне фінансування щодо компенсації, в першу чергу, садівництва, особливо стосується виноградників. Раніше до 2011 року держава відшкодовувала
посадку матеріалів. На сьогоднішній день ми почули раціональну пропозицію, що відшкодовувати посадку садів і виноградників на років 5. Через 5 років цей фермер, коли вже почне заробляти, щоб він це повертав державі і знову ці гроші далі давати. Тому що взяти гектар землі, взяти техніку і посадити сад не так легко. Питання реформування аграрної галузі на часі, переконані депутати. Адже Україна – одна із тих держав, від якої буде багато залежати в ЄС на ринку саме сільського господарства. Однак наразі в уряді чіткого механізму роботи нема. На питання, на якому етапі реформа, заступник голови комісії відповів наступне. Я думаю, ні на якому уряд сьогодні не спромігся донести до людей своє бачення. Він не вивчив досвід, не показав узагальнений досвід європейських країн і не показав принципову модель для України. Ми чекаємо, скажімо, зміни державної політики, зміни політики уряду щодо безпосередньо сільського господарства і села взагалі. У аграрному комітеті наразі опрацьовують питання та вивчають досвід інших закордонних партнерів. Основне ж завдання – сформувати зрозумілу державну політику щодо трансформації земельних відносин, політику підтримки підприємств. І, зокрема, не наступити на ті ж граблі, які свого часу завадили партнерам з інших держав. В Ужгороді ж з словацькими колегами дискутували більше години. Вирішили за доцільне провести аналогічну зустріч і у Словаччині.